За тиждень в Україні на кір захворіли 2305 людей. З них понад половина – діти. Уже з початку року від ускладнень цієї недуги одна дитина померла. Такі дані Центру громадського здоров'я МОЗ України. Також там нагадали, що торік в Україні на кір занедужили майже 55 тисяч людей. 16 з них померли від наслідків цього захворювання. Це ті, хто не мав щеплення взагалі або необхідної їхньої кількості.